Добрий день. Добрий. А, як все бачить? А, зараз ми трошки на футбол, десь святку. А, начим. Ну, одним іначим. Так, тільки. Дубасу маці. А, ну мали. Так, маці си просить дубасу. Як все бачить? О, ні, так вилишу. Не бачиш, як уже ці хуні, мала родина нині. Мож? Що? А, мож пополі, дай то. Ходи нам туди, це горька. Може, ти не дасте пополі, вона... Як це бачи? Хто вам є? Почув вам і кумбас. Що так веле пенязі? Ні, то з... Ага, не вім, що... Значим, ще купить, дай... Що ми вже наварили за кулачі. Помаранжові хворі, маці? Ано, мане. Ано, мане, свіже, нєска ми їх огулили. Дети тут великі, болі з осу сестра. А вже то мені на Шимчецьку, то ні? Ні, то... Ні, там пекалко. 3-4? Два. Два? Два буду досить. Ну, ну, ето... Ето... Дам ще одну, то фірма. На мою ліпшу хуч. Але зато я ходжу к вам, ви сте навіть доволі так, така правда, широкі, широкі руки. Ну, я тільки робив, було ще на фірму. Так, так, то зразу там. Так. Як все бачить далі? Бачите, мені час. Добре. Чому така, ми сюди мені було, наші... Свінську? Говедзе? Ну, вже свінську. Так, я чи не маю тут такі... Ми си місце тут доятки на... Оцекнемо до такі... Вже проятка, де доятки? Да то, віці, ти... Пиксики крафту мають. Ага. Так во. Ну, так во то. Добре, ну то добре, то й пресуван во. А я вірю, ну, за тай дачі мені тенчо ті приятці прияти, прашу. Ще то моя жена, і ці їх техні дома, вони з мамі мірити, бо ми то перевірили, то ви вітрасі, вече, вирісили, потім за мене ще з прашком на гайна гостої. То прийде як шумка до кінця. Я мислі, моє повірили, то вам є добре, ні? Три дні машку, єсть. Такі пуці пляшок. Що би сам ще дітям би сувере, що... Треті діти, мами, чоколади, мами... Ай, каву, ще мені начин каву. Ну, каву. Каву, не маме кілову, мами, не... Туту так... Ой, дама, не маче ті, ви, то й веля. Веля? О, то мені буде добре, ка мені не це показую. Це його мами, таку то за 4 особи. Масок, бро. Добре. Мож, ні, так, то вам і концентровано, то аки ви ще купили 10 деков, то вам є моцно. А не ми ще іншу капсельку фото? Нема, ми мали сме, та буде зараз, те тільки завтра попуде. Ово ці маці, валяко, де чим бісимо цьому? Ано, мами, помаранджі, банани, помаранджі. Та до кілку кусив? Що кілку, едом. Едом, як се паче, то вам інде. А ой, ні, так, ну, дже. Мішка, то мой не з'їсть, за тоді йдем. Ну, добре. Оляк, меншу вам наче. Меншу? Ідеально. Така то стачі? Виборна. Добре. То є, як... Ай, оляки, кексіки, як дісті. Кексіки? Мам, це чи є тільки облівані, чи... Ну, це найобичайніші. Найобичайніші. Чорав є клот. Роби, ні, ето, мами, пекмо, балення, нєшка сме донісли, віці. Ай, оляки, не роби, ні, свадбу дома, дай мі, там, едум, кексіки. Можеш ту валяку вибрати. Маме ту, ай в рейнфузе. Дайте два. Два? А, нові роки, інак се в'їжджає нові роки. Дайте два. А, інак се цілі є? Па, вам би се не два мали. Два цілі є, то маме. Заболіте. Тен тільки, ай, валяки цукріки би сам везув. Цукріки, це ті тільки... А, ті карамелі. Ті таки, що се даю жувати, замовлі дєчі. Маме, правда же, маме. О, то са так є, так є чоляк цілом, я ж тільки є чепло, ке са зачне, так зачне цур. Дайте мі адмати, і то проблема, ево мане. А, ні темпа, я ж не мі загаля ту палацинку замішу, то там малі. Що так? Ну. Добре.
Dobre, nech sa páči. Pa to bolo to, keho, kto ma stojí. Tak zrátam. No, to vám vyjde 726 dinárov. Ova. A nie to, nekupuje sa na veky za Vianoce. A sused, ja mám 200, môžete mi to voľako zapísať, ja potom nejakým dostanem plác, ja vám to vyplatím. Ja som najkúpol tento projekt, viete. Pa môž, ale dojedúcie nového roku sused hľadšie by to bolo, nie? A zdvihnem voľaký kredit a... Dobre, potom znamená... Viete, že som nikto nebol dôležný. Nie, to vidíme to... Keď by sme hovorili 700... 50? 20. 724, čo 50. Aha, a dobre, že som sa zmýlil. 720. Môžete moja kapsi? Budem dať. 200 ste dali, znamená ostali ste dlžní 547. 18% je kamata ročná, tak potom znamená vyjde, že mi máte za idúci rok do nie 727 dinárov. Ďakujeme. Viete čo, ajde ten fixík, ajde prezident, nie na čo dva. Tento, aj môžu ľahú kapsiť. No, tak vám potom zase vyjde na isto, lebo... Aj potom ani nie na čím, kapsielka vezme mňa tu tak, nie na čím. Evo, ale za to je papier zdarma, môžete si zabaliť to pekne do papiera. Ja tak, sused, toto, čo je zabalím, môžete do vačkov, no. No, ďakujem. Ďakujeme, sused, prídete aj na idúci rok. Šťastlivý nový rok. Tak tiež. Pekne sa prejdete. Doma. Dobre, ďakujem.